Капітальні роботи у місті призупинені. Як відомо, з початку війни усі фінансові ресурси держави спрямовані на оборону та соціальні виплати. Держказначейство зупинило фінансування капітальних та поточних видатків, ремонт, реконструкція, будівництво тощо. В Мукачеві не завершені роботи на привокзальній площі. У першій та третій школах призупинено також ремонт міжквартального проїзду по вулиці Мічуріна. Припинено всі роботи по капітальним об'єктам, по Мукачевській територіальній громаді в зв'язку з воєнним станом в нашій державі. Підрядні організації, що могли виконати за власні кошти, виконали. Об'єкти зупинені, робота на них призупинені всюди, тому що казначейство не пропускає зараз жодної оплати. За словами начальника управління будівництва та інфраструктури Михайла Желізника, реконструкцію третьої школи виконано на 60%. На привокзальній будівельники розпочали прокладання комунікаційних мереж. На 99% завершені роботи у першій школі міста. Частково замінено комунікацію міжквартального проїзду по вулиці Мічуріна. Каже, як тільки Держказначейство відновить фінансування капітальних видатків, роботи продовжать, це залежатиме від ситуації в країні. Все буде залежати від того, який стан фінансування чи стан надходження коштів в нашій державі буде виділятися на дані роботи чи дані об'єкти. Якщо буде можливість і нам дадуть цю можливість виконати об'єкти за місцеві кошти, які в нас є, то питань нема, ми, звісно, їх будемо розпочинати, але плани по завершенню даних об'єктів, які планувалися завершити в даному році, у 22-му, я думаю, будуть пересунуті на слідуючий рік. Також він попросив людей берегти комунальне майно, не ламати, не нищити і не привласнювати його. У мене є дуже велике прохання до мешканців нашої територіальної громади. Є вже прецеденти щодо крадіжок, а саме крадіжок бруківки на привокзальній площі. Поки нікого не зловили, але прошу вас всіх віднести до цього якось більш відповідально і знати, що це об'єкти нашої територіальної громади і це робиться для нас.